Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. Сьогодні у цій студії ми говоримо про батьків і дітей. Чимало батьків цього року готуються до того, що восени їхня дитина піде перший раз у школу. А от чи готовий ваш малюк стати першокласником? Як правильно підготувати дитину до школи і дізнатися, чи дійсно вона готова, дізнаємося сьогодні у нашій студії. І я рада вам представити наших сьогоднішніх гостей. Отож, знайомтесь. Пані Мар'яна Любецька, директор міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Доброго дня. Доброго дня. Пані Анна Романова, фахівець із соціальної роботи міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Доброго дня. Та Ольга Захожа, практичний психолог міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Хочу нагадати також нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете бачити телефони нашої студії на своїх екранах. Отож, телефонуйте, долучайтесь до розмови, задавайте питання, ми працюємо для вас. А розпочати я пропоную з того, що все ж таки розкажіть, що ж це за центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, чим ви займаєтесь і саме чому сьогодні на цю тему ми говоримо з вами. Дякую. Хмельницький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надає ряд соціальних послуг особам, сім'ям, які звертаються за допомогою. Потребують сторонньої допомоги. Це сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Фахівці нашого центру здійснюють оцінку потреб таких сімей, відвідують сім'ї за місцем проживання. За потреби надають комплекс соціальних послуг – це і психологічні, і соціальні, і інформаційні, і юридичні послуги. Також беруть під соціальний супровід. Лекційно-просвітницьку роботу здійснюють в навчальних закладах нашого міста. Психологами центру здійснюється і проводиться індивідуальна робота з маленькими хмельничанами, з молоддю, старшими, всі ті, хто потребує сторонньої допомоги. Так? Це юридична допомога юристів. Фахівці соціальної роботи – це соціальна робота в сім'ях безпосередньо з молоддю, які звертаються з місць позбавлення волі. Це особи, які мають конфлікт з законом. Це також молоді сім'ї, здійснюється перевірка цільового використання коштів при народженні на дитину. Це сім'ї, де виховують діток, одинокі матері, це також оцінка потреб здійснюється. І багато-багато іншого. А саме до першокласників цьогорічних, яке ви сьогодні маєте відношення? Розкажіть про ваш проєкт. Психологами центру здійснюється індивідуальне консультування. Ми провели таку аналогію, і вибірка показала того, що до нас збільшилася кількість відвідувачів, маленьких хмельничан, батьків їх із таким запитом, як з'ясування психоемоційного стану дитини. От, і на основі цих вже спостережень ми виявили таке бажання і напрям новий – готовність дитини до школи. Так? Психологічна діагностика готовності дитини до школи, яка передбачає індивідуальне консультування батьків, в першу чергу, і також самої дитини. Відбувається це консультування індивідуальне від одного заняття до п'яти. Все залежить від індивідуальних особливостей дитини. Але все ж таки, як визначити готовність дитини до школи? Якими методиками ви користуєтесь, як це проходить, що має знати дитина, що ви в неї питаєте, можливо, якісь тестування проводите, як цей процес відбувається? Я хочу сказати, що готовність дитини до школи, шкільна зрілість поділяється на дві готовності – це фізична і психологічна. Ми саме аспект робимо на психологічній готовності, яка складається з інтелектуальної, емоційної і соціальної сфери. От, а детальніше вже про методики і саме консультування розкаже вже психолог центру безпосередньо. Да, хотілося б додати, дякую, Мар'яна Миколаївна, хотілося додати на рахунок методик, їх є безліч. Так? Ми підбираємо ті методики, які нам зручні у використанні, які є надійними, які є валідними, тобто вони є перевіреними досвідом. Так? І от саме зацікавленістю самих дітей до застосування використання таких методик. От, ми застосовуємо також наочний матеріал, тому що ми розуміємо і пам'ятаємо про те, що для дітей важлива і провідний вид діяльності – це ігрова діяльність. Тому для них важливо саме в процесі гри
от використовувати саме такі методи роботи. Робота цікава, досить таки складна, тому що не кожна дитина одразу піде на контакт. Потрібно деякий час для адаптації, знову ж таки, до психолога, так як ми є для дитини нові люди, да, незнайомі люди. Дитина деякий час адаптується. Тому чому Мар'яна Миколаївна сказала, що це є від однієї зустрічі до п'яти зустрічей? Тому що час потрібен для того, щоб дитина звикла до нас, так? От, більше довіряла, могла б відкритися. Деякий час ми спілкуємося з батьками, з мамою чи з татом, хто приведе на консультацію дитину. От, потім пропонуємо завдання. Да? От, наприклад, одне із таких найбільш цікавих, які діти залюбки виконують, це виконай за зразком. Да? Пропонується малюнок, його потрібно відтворити за зразком саме дитині. От, дітям подобається, тому що використовується наочність. От, пропонуємо також рекомендації після проведеної роботи, пропонуємо рекомендації для батьків, на що потрібно звернути. Якщо це є, увага мається на увазі, якщо це є проблема в напрямку інтелектуальної готовності, так, сюди ми можемо віднести це і розвиток пам'яті, мислення, уваги, уяви, мовлення. От, ми розробляємо ряд рекомендацій, на що потрібно звернути увагу батькам, над чим попрацювати, можливо, разом із батьками підібрати вправи. От, для дітей. І от спільними зусиллями, цей такий недовгий, досить нетривалий час, от, допомогти дітям покращити, можна сказати, процес адаптації, додати якихось знань нових. Коли дитина йде в перший клас, в неї також, напевно, є період адаптації, так? А от скільки він триває? Що взагалі відчуває дитина, так, щоб ми для батьків пояснили, коли вона приходить ось в перший клас? Це нова соціальна середовище. Так, будь ласка. Ну, якщо є такі загальні показники процесу адаптації, одні діти швидше адаптуються. Приблизно 50% дітей адаптуються до півроку, да, от, в період навчання в школі. Інша половина дітей, більше їм потрібно часу, більш триваліший час. Але знову ж таки потрібно пам'ятати про те, що кожна дитина – це є індивідуальність. І всі ці процеси відбуваються індивідуально. І батькам не потрібно поспішати або, наприклад, конкурувати з іншими батьками або ж з іншими сім'ями і порівнювати своїх дітей, що от моя дитина повільніше адаптується, а там Вася чи Оксана швидше адаптувалась. Так? Пам'ятати про те, що ваша дитина є унікальна і вона адаптується так по мірі своїх можливостей, по мірі вікових особливостей. От, як полегшити процес адаптації, да? І як, наприклад, відбувається сам процес адаптації для дитини, це є, ну, з однієї сторони, це такий святковий, да, от, період, коли ми хочемо до школи от, щось пізнати нове, щось дізнатися, якусь інформацію, це є свято. Це є одна категорія дітей, які сприймають от, школу, навчання в школі як свято. Є інша категорія, які із страхом, да, от, із хвилюваннями, от, отримати якісь нові знання або ж познайомитися з новим середовищем, з однолітками, з вчителями. Знову ж таки, потрібно батькам пам'ятати і готувати дітей своїх до того, що школа – це є нове середовище, незнайоме для дітей. І тут, скоріше, ми йдемо за дітьми. Не діти мають підлаштовуватися до саме того процесу, а ми маємо створити всі такі умови, щоб дитина, можна сказати, безболісно адаптувалася до цього процесу, щоб ці процеси, які в неї вже запущені от, психофізіологією з народження, да, от він, вони відбувалися гармонійно, відповідно, природні, можна так сказати. Дякую, пані Ольга. Скажіть, а скільки от ця методика, не методика, а ця ваша ініціатива працює вже місяць, так? Так. Скільки за цей час було вже діток на тестуванні? Ми розпочали цю ініціативу, цю послугу психологічної діагностики готовності дитини до школи з 1 червня. І до нас до центру з'явилося вже 27 діток. От. І хочу ще додати, що ми розробили також буклет до першого класу без проблем, що мають знати батьки першокласники. І тут даються рекомендації батькам. От щодо адаптації, хотілося б ще сказати і доповнити про те, що дитину потрібно готувати до школи не за місяць, і не за два дні, і не за тиждень, а усі 6-7 років постійно з нею працювати, постійно слухати і чути її. Так? І особливо головним є, одним із завдань батьків, це привчити до того розпорядку дня, який буде в школі. Це і рано вставати, це і збирати портфелик, і знати, і вміти усі ті елементарні речі, які потрібно і які може дитина в 6-7 років знати і вміти. І в цьому ж буклеті і йдеться про те, які рекомендації
батькам надаються і що повинна дитина знати і вміти 6-річного віку. От. Щодо того, що вона повинна знати, це в першу чергу, як її звати, свою домашню адресу, телефон, адресу школи, телефони батьків, де вони працюють. Що повинна вміти, це також замкнути, відімкнути двері, це дорога до школи і додому, це стежити за своїм одягом, взуттям і мати певні, користуватися туалетом, прибирати зі столу і такі навички самообслуговування мати. Побутові. Побутові, так. От. Пані Алла. Звичайно, того, що дитина повинна йти до школи вже самостійною. Батьки доволі часто настільки опікують дитину, що не дають їй розвивати свою самостійність. Ця гіперопіка дає негативний вплив на розвиток і на соціалізацію дитини в навчальному середовищі. Коли дитина потрапляє у школу, змінюється все її життя. Батьки доволі часто цього не розуміють, наскільки кардинально змінюється побут дитини. І бувають дійсно випадки, коли дитина, йдучи в школу, не здатна запам'ятати дорогу, не здатна знайти, зорієнтуватися у школі, там, де свій клас, де кабінет директора. Дитина може перебувати в такому стресовому стані, що вона може навіть забути, як звати її батьків чи де вона сама живе. Тому насправді за декілька місяців, хоча б за період літа, батьки, я думаю, зобов'язані ходити з дитиною весь маршрут до школи, до навчального закладу і додому. Вони повинні допомагати їй збирати той рюкзачок, щоб дитина вже знала, що саме потрібно класти. Як потрібно готувати свою шкільну форму, як необхідно стежити за своїм шкільним приладдям. Дитина повинна вміти розпоряджуватись своїм часом, вона повинна знати, скільки часу їй необхідно для того, щоб зранку зібратися у школу і дійти до школи без запізнень. Тобто все це повинні допомагати організувати саме батьки. Як батько, так і мати в рівній мірі немає розподілу взагалі на зобов'язання перед дитиною. Тому ми рахуємо, що батьки не завжди добре усвідомлюють, наскільки дійсно готова їхня дитина до школи. Вони по великій частині рахують, що якщо дитина навчилася читати, якщо дитина навчилася писати чи вміє прочитати щось, означає, що вона вже готова. Але це, звичайно, інтелектуальна сфера дуже важлива. При тому, що дитина, знаючи букви та вміючи держати ручку в руках, може не зорієнтуватися, чи може загубитися, чи може не знати правил дорожнього руху і не в встановленому місці пройти дорогу, перебігти. Це все дуже важливо, і ми допомагаємо організувати батькам в подальшому їхній розвиток дитини. Деколи можна сказати, і полегшити, так? Тому що ми більше враховуємо педагогічний аспект, так? А не психологічний аспект. Процес навчання чомусь нас відступає на другий план. Процес набуття от тих елементарних навиків, які дитина отримує в першому класі, так? Це тримання ручки, так? Відтворення якогось письма або ж читання, літери, звуки, голосні, приголосні. Вона це все отримує, ці знання, в процесі навчання в першому класі. А от про психологічні моменти чомусь ми, дорослі, забуваємо інколи отакий аспект. Хотілося просто доповнити. Скажіть, велике підґрунтя для цього дає дошкільний заклад, так? Садочок, до прикладу. Чи траплялись такі випадки, що з садочку вам потрапляла дитина вже налякана, так? Можливо, через неправильну підготовку. Були такі випадки чи ні? Це, звичайно, все дуже індивідуально. Ми не можемо, ніхто не може наперед провокувати, як та чи інакша ситуація дасть результат на дитину, наприклад. Там. Якщо ми бачимо, що дитина ходила в садочок, але в неї, наприклад, були проблеми з вихователькою, вона її боялася, можливо, вона... І стресові ситуації переживала. Ну, так. Можливо, дитина мала конфлікти за якусь іграшку з однолітками. Всі ці аспекти впливають на її подальшу соціалізацію і на подальше її включення в шкільне життя. Тому казати, чи садочок негативно чи позитивно впливає на дітей загалом, так не можна стверджувати. Тобто ми можемо казати про те, що садочок насправді також для дитини стрес, бо вона починає спілкуватись. Тобто, це ж один із тих етапів, перший етап, де вона соціалізується і має нове
коло спілкування своїх однолітків, так, соціальна сфера, це її нові друзі, це нові випробування, це нові певні якісь проблеми, зобов'язання, це нова людина, яку вона повинна слухати, вміти почути і виконувати її вказівки. І це те, що з чим вона стикнеться також і в школі. Безпосередньо. І в школі, знову ж таки, це знов нове оточення, нові друзі, новий вихователь, вчитель, за яким потрібно йти, і саме головне – вміння слухати, почути його і виконувати ці вказівки. От. Щодо того, як дитина відзеркалює все, що відбувається в сім'ї, от, своїх батьків, так? І від того, який стан сімейний, внутрішній, да, в сім'ї, те й буде бачити і відтворювати дитина. Якщо це постійні конфлікти, сварки і якісь жорстокі поводження, чи не сильницькі дії вона буде бачити, зрозуміло, вона буде відтворювати і якийсь непозитивний характер, так, в своїй поведінці бачити. Якщо це любов, постійно дитина виховується в опіці, в любові, її люблять, з нею займаються, її чують. Елементарно, це дорога від дому до дитячого навчального закладу, і це постійне спостереження, це розмова з дитиною. Чому говорять, що діти чомучки, так, постійно? Вони хочуть, в них пізнавальна сфера розвивається, вони хочуть пізнати світ, знати щось нове. І постійно бути потрібно батькам в діалозі зі своєю дитиною. Це також допоможе їм сформувати пізніше, давати відповіді на ті запитання, які буде питати вчитель, повні відповіді, так? От. І це все також впливає на її комунікативні здібності потім, в подальшому. Я ще хотіла зауважити цим питанням важливість розмови з психологом і от таких занять саме після садочку, перед школою. Аби, наприклад, чи є такий момент, що в будь-якому випадку дитина отримувала якийсь стрес у садочку, та, щоб його зняти, щоб в школу вона вже йшла більш впевнено. Для кожної дитини найкращий психолог – це її мама і тато. Тому що це найближчі люди, які її люблять, розуміють, приймають, сприймають такою, якою вона є. От, якщо це, наприклад, індивідуальні якісь такі питання, коли сім'я не може сама самостійно впоратись, так, вона звертається до допомоги до психолога. От. Але в цьому випадку також потрібно розуміти, що психолог – це є, знаєте, як особистий лікар, та людина, якій ти можеш довіритися. Якщо ви відчуваєте, що ця людина буде вам як наставником, порадником, помічником. Знову ж таки, от звертаються по допомогу і разом працюємо над цим питанням, допомагаємо вирішувати якісь складнощі, можливо, щось рекомендуємо, якусь літературу почитати, якісь, можливо, спільні заняття для дітей і для батьків. Вчимо разом також, як займатися з дітками. Але буває ситуація, от якщо батьки там в когось з батьків є час, і дитину не віддають дошкільний заклад. Є різниця між дітками, які були в садочку і не були? Можливо, хтось скоріше адаптовується і більш готовий так іти в школу чи ні? Ну, знову ж таки, це індивідуальний такий процес, тому що психологія все індивідуально. Це досить індивідуально, ви праві, тому що навіть і ми консультації, як проводимо, індивідуально. Потрібно враховувати всі чинники: середовище, сім'я, фізіологічні особливості, психічний стан, наприклад, психоемоційний стан дитини, який. І тут також не можна стверджувати, що діти, які не відвідали садочок, вони гірше адаптуються. Можливо, ж і навпаки. А є діти, які, от, наприклад, із практики, так, я можу от, із власних спостережень, бачу, що діти, які відвідують дитячі садочки, вони вміють налагоджувати оці соціальні контакти з однолітками. Да? От, відповідно до того віку, якщо починати це з раннього віку, вони шукають такі, спільні теми, так, от якісь для обговорення, заняття. Да, заняття, так, спільна діяльність, ігрова діяльність, тоді їм простіше і в школі. А діти, які не відвідували дитячі навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, то їм трошечки було важче адаптуватися. Цей процес затягнувся на рік, а то й півтора роки. Були і випадки, коли батьки зверталися, що дитина погано спить, погано їсть. Також потрібно звертати на це увагу, що коли дитина відвідує вже перший клас, увага на відпочинок. Ну от, наскільки із власного досвіду, тому що в мене донька теж першокласниця, цього року закінчила перший клас, важливо, так, дитині відпочивати, тому що нервова система настільки виснажується, що їй потрібно сили для відновлення. Так, от, і такий от момент теж потрібно враховувати. Я задам зараз питання, яке, мабуть, цікавить всіх батьків, і вони його завжди задають. Все ж таки, коли варто віддавати дитину у перший клас? О 6 чи у 7 років? Чи краще, чим раніше, чи, можливо, все ж таки пізніше?
Деякі хочуть і в 5 віддавати. Не слід забувати, що відповідальність все-таки перед батьками, так? І батьки найбільше знають свою дитину, її можливості. От, і чи в 6, чи 7 років йти до школи, визначають, звичайно ж таки, батьки. Але для того, і ми пропонуємо психологічну діагностику готовності дитини до школи, от, її шкільну зрілість враховувати, потрібно і фізичну готовність, як дитина фізично готова, давати їй посильні завдання також фізичної активності і психологічної готовності, чи готова вона, чи ні. От, думки розходяться, і кожен батько і мама як заважають за потрібне, так і віддадуть дитину до школи. От, ще, можливо, психолог до... Також потрібно, да, потрібно враховувати всі ці моменти, так, і спілкуватися з дитиною. Якщо дитина мотивована, їй цікаво, так, але можливо ще не досить, як ми кажемо, по віку, так, підходить їй навчання в школі. От, говорити з нею. От якщо пізнавальні процеси от в межах, то в вікових межах, так, то дитина вже в принципі готова до навчання в школі. Можемо звернути на соціальний аспект. Наскільки вона комунікабельна, як вона може знаходити спільну мову з однолітками, з друзями, да, з дорослими. От, якщо є в цьому проблема, звертаються батьки, і ми їм говоримо про те, що звертайте увагу на те, що давайте якісь зобов'язання по дому, можливо, купити продукти, чи там занести щось там сусіду, подрузі, щоб всі ці моменти враховувалися, і дитині було простіше. Тому що коли приходять батьки і говорять про те, що от все винувата школа, так, опускають той момент, що ми інколи самі от не враховуємо ці моменти, і якщо дитина не може попросити або сказати, що в неї щось болить, або щось її турбує, або вона за щось хвилюється. І отакий ще важливий момент, на що я б рекомендувала батькам звертати увагу, що намагайтеся налагоджувати контакт із вчителем, так, щоб це був як, ну, можна сказати, як член нашої сім'ї, так, щоб це друг, товариш, це наставник, це авторитет для дитини в першу чергу. Тоді всі ці процеси будуть йти як злагоджено, гармонійно і комфортно, в першу чергу для дитини, тому що ми працюємо на благо того, щоб наша дитина зростала гармонійно особистістю. Дякую, пані Ольго. Хочу нагадати нашим телеглядачам, працюємо в прямому ефірі. Дивіться на екрані на телефони, за якими можете телефонувати у студію, задавайте свої питання. А ми продовжуємо. Скажіть, а чи можуть батьки вдома якось протестувати, визначити, перевірити, чи готова їхня дитина до школи самі? Інтернет дозволяє сьогодні багато можливостей, так, і можна... і побачити різні методики, але все ж таки, якщо це буде робити фахівець і опрацьовувати ці методики, це буде більш... А якісь простіші, звичайно, кожен може знайти і протестувати. Це елементарні чи прості питання, чи дитина ваша знає, як її звати, де вона живе, знає батьків, знає, де знаходиться школа, де її будинок знаходиться, що вона вміє, що вона може. Ну, а оця ситуація, тест. Тобто буває, що в дитини стрес, і вона взагалі нічого не пам'ятає. Оцю психологічну стійкість, можливо, якусь. А можна якось протестувати вдома? Ну, знову ж таки, можна говорити про гармонійні стосунки дитини з мамою, да? Наскільки дитина може відкритися мамі, розповісти про свої переживання. Тому що не кожна дитина одразу може прийти там зі школи чи з дитячого навчального закладу і розповісти про те, що от її стурбувало, або, можливо, вона якийсь побачила негативний приклад свою адресу. Тобто, ну, це потрібно також звертати увагу. І от на рахунок діагностики, тут скоріше можна сказати про те, що, ну, от розвиваючі завдання, да? Їх є безліч літератури, які користуються і дошкільних закладах також, і інколи використовуємо ми в своїй роботі. От ці от розвиваючі завдання можна застосовувати, так, звичайно ж, разом із дитиною читати, більше часу проводити, спілкуватися. Ігри, так, в першу чергу. З раннього віку ми починаємо розвивати дрібну моторику. Це ліплення, це складання пазликів, паличок різноманітних, так? Гудзиків. Це все, і це йде в ігровій формі. Не забуваємо про те, що потрібно також із дитиною проводити такі, скажімо, уроки в ігровій формі, так? Це давати їй посильні завдання. Наприклад, це казку, яку ви прочитали, давати дитині можливість відповісти на запитання, давати їй запитання, і основне – це переказати, про що дитина прочитала цю казочку, про що ви говорили, головних героїв з'ясувати, які вони, добрі, погані, можливо, намалювати цей сюжет, або ж розмалювати, якщо є можливість розмальовувати, замальовувати щось. І особливо також звертати на розвиток дрібної моторики, що теж знадобиться в
період навчання. От, і це ліплення, це всі ті процеси поєднувати, всі пізнавальні процеси поєднувати в одне ціле. І так дитині буде легше потім виконувати завдання, які будуть уже в шкільному житті. Хотілося, щоб додати до емоційного компоненту, якщо дозволите. Так, от, так. Батькам, от я би рекомендувала особисто як і психолог, як мама, говорити, да, про почуття, от, що ти відчуваєш, от, за що ти хвилюєшся, щоб дитина вчилася проговорити свої, вербалізувати, як ми говоримо, всі свої от почуття, ну, намагатися поділитися. Ну, ми зазвичай живемо в швидкому світі, так, і дещо часу, мабуть, не вистачає в кожній сім'ї, але дуже б хотілося, щоб батьки звертали увагу і чули, і бачили свою дитину, так, і говорили з нею віч, да, навіч, бачили її, слухали і почули її. Тому зазвичай десь ми постійно на роботі, в нас немає часу на це, що там в школі все добре, що задавали, там зробили швиденько уроки і все. А потрібно все-таки чути, слухати і перейматися. А перший рік особливо бути нога в ногу, рука в руку з школою, з вчителем, бути порадником і другим вчителем повинен. Ну і так само маємо пам'ятати, що діти повинні знати, що вони йдуть до школи не для того, щоб здобувати оцінки, а щоб збудувати саме знання. І що дитина не повинна боятися, якщо вона отримає там двійку чи якусь іншу погану відмітку, що вона не буде вдома потрібна, що її перестануть любити. Дуже часто батьки настільки можуть залякати дитину, самі цього не розуміючи, що коли вони приходять до нас на консультацію, вони не розуміють, чому боїться їх дитина йти до школи. Да, і чому навіть боїться відкритись при в присутності мами чи тати, да, говорити на якісь такі відверті теми. І от я своїй доньці завжди говорю так, ти не бійся якихось невдач, без, ну, невдач не буває перемог. Так? Це твій досвід. Ти йдеш з якою метою в школу, щоб отримати через щось. Через терни до зірок. Через терни до зірок. Так. От ми тобі допоможемо і підтримуємо, якщо з тебе не виходить. Але пам'ятати про те, що якщо дитина просить про допомогу, так, от, потребує допомоги в тому випадку, не нав'язувати свою допомогу, ні в якому разі не робити якісь речі або за неї, так. Чи завдання виконувати, так, щоб облегшити собі, можна сказати, так, участь. Ми говоримо пришвидшити, так, а це є, скоріше всього, така ведмежа послуга. В майбутньому вона десь в знаки про себе, ну, десь про себе знати. Пані Анно, ви зачепили таку дуже цікаву тему. Розкажіть ще докладніше, що ж все ж таки має знати дитина, коли вона йде до школи, що вона має знати про школу і про той процес, який там, ну от як сформувати їй це перше враження, яке має відбутися тільки? Ну, найкращий варіант допомогти дитині привчитися до цього розпорядку нового. Це, звичайно, коли батьки приділяють багато часу свого на саме виховання цих потреб дитячих, того, що дитина потребує навчитися додержуватися графіка, той, який буде в неї присутній, коли вона буде навчатися у школі. Тобто це той самий збір зранку, це так само вона повинна знати, де вона живе, де живуть її батьки, як їх повністю звати, де вони працюють, контактні телефони. Тобто вся ця інформація про сім'ю, про неї саму, про те, які мають бути вчити. Саме про школу, от мені цікаво. Як батьки мають донести, а що ж там буде в школі? Може бути так, що дитина зранку спить, вставай. Ні, я не хочу. А от ти будеш ходити в школу, ти будеш вставати ще раніше. Ну, тобто, що вона має, крім того, що в неї буде графік, так, вона буде зранку вставати йти. А що ще, які знання мають так легко привити батьки до того, ще як піде дитина? Що вона має знати? Про вчителів, до прикладу. По-перше, батьки мають зробити все для того, щоб дитина довіряла вчителям, не боялася їх. Найгірше, що можуть робити батьки, це те, що говорити якісь такі фрази, як ти як підеш до школи, в тебе почнеться доросле життя. Кінець дитинства, як ми часто кінець дитинства. Закінчується дитинство і вже доросле життя. Ну, перш за все, це мотивувати. Правильна мотивація до того, що ти йдеш за знаннями, там буде цікаво, ти будеш здобувати щось нове, там в тебе з'являться нові друзі, нові знайомства, щось цікаве тебе буде чекати. І також це, перш за все, це екскурсія до школи. Екскурсія до школи, де ви можете познайомитися, де ви будете, це ваш клас. Познайомитися з вчителем ще до 1 вересня, щоб не було стресу в 1 вересня, в день свята, так? От, і
Також можна з батьками разом привчити дитину до порядку в кімнаті, де, так би мовити, будуть жити олівці, де буде робоче місце, де будуть жити зошити, де будуть книги, от, і де його буде портфелик. І так само прокидатися – це все добре, але також мотивувати, що дитина не тільки що буде… Що це потрібно. Так, що це потрібно, що це корисно і добре, що там не тільки буде там процес дорослого життя і залякування того, що все, кінець дитинству. Ні, позитивним прикладом своїм показувати. Разом з дитиною, да, це все це важко виконувати, тому що і в батьків є своя робота, і також, але все це до кожного дня копітка праця. Ще хочу задати вам питання, так, і як до фахівців, і все ж таки, як до яскравих особистостей. Ваша думка, зараз дуже багато шкіл практикують вступний екзамен до першого класу. Я спілкувалася з дуже багатьма батьками, в деяких школах він простіший, а в деяких там прям дуже великий перелік, майже там на 40 питань. Да? Як ви вважаєте, це доцільно? І чи є таке тестування, ну, дійсно правильно, ну, правомірним. Ні, ну от чи воно показує на 100% там от достовірність. Да, достовірність саме. Адже дитина також може розгубитись. Ну, просто тестування, коли воно велике, це 30 хвилин, до прикладу, просидіти з чужою людиною, яку ти бачиш перший раз, так? Чи може це дійсно достовірно показати, чи дитина готова? Навіть якщо ми побачимо, що дитина не готова, тут нічого страшного немає. І головне тут не панікувати самим батькам, тому що інколи ми женемося за такими, знаєте, новинками, якимись за модою, чим, як кажуть, показниками, так, чим крутіша престижна школа, престижна школа. Так, і ми готуємо дітей, як ми кажемо, втовкмачуємо, що ти маєш знати це, завчити і відтворити. Не потрібно, ми маємо пам'ятати дорослі, що ми працюємо і співпрацюємо з дитиною, да? І от кажуть, на благо тому, щоб дитина була гармонійною. І зберегти її фізичний і психічний стан. Цього не варто робити. Дитина має бути на першому місці. Дитина має бути спокій, на першому так. місці. Пані Мар'яна, ще хочу надати вам слово, щоб ви окреслили, скільки ще буде проєкт працювати, куди можна звернутися, так, якщо хтось з наших телеглядачів захоче все ж таки прийти і поспілкуватися з вами. Хочу сказати, що ми розробили такий рекламу таку, яку можна бачити у нашому місті. Психологічна діагностика готовності вашої дитини до школи. От послуга надається безкоштовно. Звертатися можна за адресою Кам'янецька, 38. І наші контактні телефони 76 29 28 65 78 78. Ця послуга буде тривати у нас на постійній основі, звертатися можна буде в будь-який час. Працюємо ми з 9 до 18 години, обідня перерва з 13 до 14 години. От, всі бажаючих ми чекаємо на психологічну діагностику готовності дитини. Також хочу сказати, щодо сказати батькам, що в місті Хмельницькому працює також телефон довіри 1550, це психологічна допомога, працює цілодобово. От і хто з батьків, можливо, має якісь певні свої невирішені питання, проблеми, може також звертатися на телефон довіри анонімно, безкоштовно, конфіденційно. Там також надається психологічна допомога. Телефони 1550 зі стаціонарного і з мобільного 067-133-1550. 067-133-1550. Якщо ви не готові йти на очну консультацію, це можуть бути питання міжособистісного характеру, внутрішньоособистісного конфлікту, тобто з самим собою. Також щодо питання виховання дітей. Якщо ви не готові йти на очну консультацію до психолога, заявити про свою проблему, ви можете поспілкуватися в телефонному режимі і одним із психологів. Дякую, пані Мар'яна. Дякую за таку чудову розмову сьогодні. А вам, шановні телеглядачі, за увагу. На сьогодні це все. Гарного вам вечора. До наступної зустрічі!